Електронне декларування найбільше лякає депутатів Диканської райради. Така звітність працює другий рік, і вона ще незвична для далеких від інтернету народних обранців, більшість з яких – керівники сільськогосподарських підприємств. Це ж електронні ключі треба отримувати, тобто нюанси, які необхідно знати, вони дуже специфічні. І відповідно такі питання виникають абсолютно, тим більше, що система, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році надзвичайно вона була зависала, валилася, а термін остаточний треба було встигати. Його колега більше переймається іншим питанням. Є такі села, що взагалі і люди виїжджають, і майно залишається, і майно валиться, і тобто, що робити з цим майном, взагалі, виходить, що необхідно розбирати ці майнові комплекси і продавати. Оце сам процес продажу майна цікавить. Дізнатись все, що не зрозуміло, представники районних рад та об'єднаних територіальних громад мають змогу під час круглого столу. Його організували, аби представників органів місцевого самоврядування навчити, як протидіяти корупційним ризикам. Найбільш часто це, власне, незнання депутатами певних елементів законодавства. Наприклад, в декларуванні це неподача декларації через те, що депутат просто думає, що він як підприємець подав податкову, але не подав відповідно, не подає тому електронну декларацію. Або ж, кажуть фахівці, депутати не бачать зв'язків, що спричиняють конфлікт інтересів. Відомо це стає уже з моніторингу громадськості чи Національної агенції з питань запобігання корупції. Це, наприклад, голосування за пов'язані організації, це, наприклад, комітет, Полтавське відділення Олімпійського комітету України, яке прописане в програмі молоді та спорту, як один з виконавців, і керівником якої, згідно реєстрів, є депутат також обласної ради. В українському законодавстві, говорять експерти, не досить чітко сформульовані критерії конфлікту інтересів. Лише нещодавно у НАЗК роз'яснили ці питання. Тепер їх пояснюють на місцях.